Ми в гостях у Дахабрахі. Ви назветеся для Можемо. глядачів, добре? Да. Ми гурт не в повному складі, але ми гурт Дахабраха. Мене звати Марко Галаневич. Це Ніна Гаранецька. Олена Цибульська. І у нас ще є Ірина Коваленко, але зараз поки що її тут немає. Дякуємо. Ми сьогодні у вас такий день, святковий день. От ми вас вітаємо зі святом. І хочемо поцікавитися. До вас Святий Миколай приходив? Чи ви були Святим Миколаєм? Вчора. Вчора. Мене доня намалювала мій портрет і не могла дочекатись до завтра. І вчора ввечері каже, на, я вже не можу дочекатись. Можна. Я кажу, давай. І от, добре, він вже прийшов. Ну, а я працювала Святим Миколаєм. Уже працювала. Всю ніч. Свята Піджидала коли? Миколаївна. Да, Миколаївна. Окей, ну коротше, да, ми в контексті. Ніна... До речі, от ти якраз у нас Миколаївна. Нічого ще не працювала і сподіваюся, що ще попрацюю, і сьогодні ще день не закінчився, так що... Все буде. Значить, про роботу Святим Миколаєм. Я бачила, ви вели багато концертів для діток. І були концерти, і все свято. Як вам з дітьми працюється? Ви вибираєте якийсь спеціальний репертуар, ви готуєтеся, ви хвилюєтеся, може, більше? Як сприймаєте дитячі аудиторії? В школі майстер-клас. У нас був на Святого Миколая в майстер-класі для діточок концерт. Для них ми обрали спеціальну програму, такі веселі, лайтові пісні. Там вони дуже любили ці от пташечки. Вони... Лайкані пісні. Лайкані. Вони з нами намагалися відтворити той ліс, ті пташечки, танцювали, посміхалися. Це дивовижно. Вони не стримують свої емоції, вони їх на нас одразу виплескують. До речі, не тільки в Україні нам доводиться грати для діточок. У нас були випадки по американських школах, ми грали, там є така соціальна програма для так званих відсталих шкіл. Тобто це в індіанських резерваціях. В штаті Вашингтон, але ну там такі відсталі школи, що нашим ще передовим школам до тих відсталих дуже далеко в плані інфраструктури і оснащення. Ось і там теж були дуже цікаві моменти. Ці ми завжди згадуємо, тому що зовсім інша культура, зовсім інші світосприйняття. І от вони нам задають часто. Ми там граємо, розказуємо про нас, про Україну. І потім вони задають питання. Одне із перших тоді для нас було таке, воно шоковане. І вони запитали, чи всі ми з одного племені. Ми сказали, що так, ми всі з одного. А дорослі на концертах за кордоном, про що найчастіше запитують у вас? Ну, досить часто питають про слова. Тобто, ну, ясно, що там 99,9% за кордоном не розуміють слів людей, але їм подобається якась наша енергія, наші імпульси, наша музика, музика є універсальною. Ось, але щоб більше осягнути, вони хочуть зрозуміти, про що власне йдеться, і там вони можуть собі надумати, чи, можливо, ми надаємо більше сенсів, ніж закладено в текстах. Тому що, коли ми кажемо, текст такий, там, ойлі-люлі, прийшли туди, до зозулі. Тобто це там, а вони такі, ой, так все просто виявляється. Я так думав, що там таке вже. Там революція. Так, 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 там говорили, що ви співці революції. Ми кажемо, що у нас немає революційних пісень. Ми співаємо пісні, яким і побільше тисячі років. Все одно останні роки, мабуть, запитують не тільки про творчість, а й про країну. От які були, ну, найбільш, на які найбільш запам'яталися запитання, найбільш випадки? Ну, приємно, коли буває, люди ніколи нічого не чули про Україну, і після наших концертів вони нам пишуть листи, що ми тепер дізналися, що у вас відбувається, ми тепер вас підтримуємо, ми тепер завжди з вами. Дякуємо за те, що ми познайомили, що ви нас познайомили з Україною. Це, ну, знаєте, якось ми відчуваємо тоді, що щось робимо важливе в цьому світі. Що, ну, не тільки для себе, як самореалізація, як музиканти, а що важливо робити ще й для своєї країни, для своєї нації.
Ось от такі моменти найбільше вони проймають. Ну, питають, чи безпечно у нас в країні, чи можна приїжджати в Україну як турист, подорожувати. Ми їх запрошуємо, звичайно. Ну, на сході, звичайно, небезпечно, але ж вся Україна відкрита. І... Ми говоримо, що проводилось і Євробачення, і так далі. Тобто Київ не є більш небезпечним містом, ніж будь-яке місто в сьогоднішньому світі, тому що світ такий зараз. Ось. Тому ми не перестаємо запрошувати всіх-всіх гостей, і от вони вже приїжджають. Ви раніше їздили до цих подій в Росію, навіть отримали премію там, наскільки я знаю. Зараз не запрошують виступати туди? Запрошують. Да, зараз запрошують постійно, і ось нещодавно написали з російського телеканалу, вони хочуть використати нашу пісню для якоїсь чи танці з зірками, чи щось таке. Ну, ми теж відмовились, так само, як відмовляємося їздити туди виступати. Ми кажемо, що поки триває війна, поки ви всі приймаєте те, що ваша країна, ваша влада веде з нами війну, ми не можемо їхати туди і виступати. Ну, це наша така позиція, ми там нікого іншого не засуджуємо. Кожен там собі шлях обирає, його серцю, то, що відповідає його серцю, його помислам. Наш шлях такий, і ми запрошення до сих пір отримуємо. І, до речі, багато хто з росіян, вони не можуть зрозуміти, в чому там проблема, тому що вони насправді живуть в своєму інформаційному світі, інформаційному просторі, який такий, який він у них є. Вони кажуть, а що ж ви не їздите? Багато українців їздять і все класно. Ми кажемо. Але є у нас фанати з Пітера. Та є в нас, да, багато і фанатів. І приїжджають в Україну до нас на концерти. Я буваю, вони приїжджають в Фінляндію, то вони приїдуть в Прибалтику. Чи України, Балтії, якщо бути точніше. Ось, якщо справді... Але так, ми виступали тут в досить гарних місцях і мали дуже гарну публіку, дуже щиру, відверту і, ну, дуже таку емоційну. І ми віримо, що ми можемо ще там виступати, коли переможемо. Маленький прогноз. Як ви думаєте, коли це буде? Ну, це не ясна річ, що... І що для цього потрібно? Хотілося б якнайшвидше, а як воно буде, ніхто не знає. От що для цього потрібно, як ви думаєте? Ну, кожному із нас робити якнайкраще свою роботу. І не втрачати віри, не опускати руки. 100%, Ніночка, ти права. Не опускати руки, так. Ваші пісні, ваш репертуар, вони дуже давні, але вони зараз зачіпають, вони так само зачіпають, ніби вони написані сьогодні. От як ви вибираєте пісні, як ви їх шукаєте? Розкажіть найкращі, якісь найцікавіші, от, коли ви знаходили саме ту пісню. Обираємо серцем. А де? Ну, ми знаємо, ми от з Оленкою дуже давно... Співаємо народні пісні з дитинства. Ми закінчили фольклорний факультет в університеті культури. Тобто ми маємо такий багаж, ми їздили в експедиції, ми використовуємо матеріали наших викладачів, колег. І у нас є такий вже доволі великий багаж тих пісень. І як ми їх, от ви питаєте, як, не знаю. От якась пісня кладеться, і ми її використовуємо. Як це відбувається, то магія. Про магію. Кажуть народі, що ваші пісні зцілюють, лікують. О, так. А розкажіть, правду кажуть? Були випадки. Були випадки, навіть народжували під наші пісні, і вони допомагали. Так кажуть. Да, ну, нас воно точно лікує, це 100%. Тому що ми це відчуваємо за тим, такі є... Там, під кінець туру якогось там американського, де півтора місяці ти вже їздиш, кожен день міняєш міста, і ти виходиш на саундчек, і ти вже розумієш, що сил в тебе, і, ну, і ти не знаєш, що ти можеш дати людям, які прийдуть сьогодні, тому що просто ти порожній. Коли люди приходять, ти сам починаєш, ми всі починаємо
концерт, і сили з'являються таким дивним. Чудотворні пісні. Так. А ви шукаєте не тільки пісні, я знаю, музичні інструменти. Які знайшли, які найцікавіші? Ну не те, щоб ми спеціально шукаємо, вони нас знаходять, інструменти. Як? Ну, хтось щось дарує, якісь друзі. То ми на фестивалях буваємо по світу, десь щось таке цікаве, ми його беремо. Ми раніше брали набагато більше інструментів з собою, але так як багато подорожуємо, ми намагаємося дуже мінімалізувати це все. Бо ці всі дуже цікаві інструменти, вони дуже крихкі. Їх дуже легко пошкодити, і тому ми такі всякі керамічні, всякі такі дерев'яні вже майже і не возимо. А звичайно, вони лежать у нас тут в даху, їх багато. Якщо колись давно ми в виставах, то ми той весь багаж так доставали, шуміли, шуршали. А окрім транспортування, в митників не виникає якихось претензій до вас, питань коли? У митників виникає питання тільки до моєї віолончелі. Але все законно, в мене є паспорт. Я завжди показую, завжди, коли приходжу вранці там, в аеропорт Борисів, а, та, ви знову кудись їдете, да? Ну, вона ж розмальована, вони завжди її пам'ятають. Ну, та. Ну, мистецтвознавець нас уже там всіх знає. Свій мистецтвознавець. Чудово. Слухайте, а хто у вас в колективі голова? Ой-ой-ой. Голова швидше Влад Троїцький. Так. А між вами? У нас немає. А генератор ідей? Хто, от, хто назву генерував? Ну, назву генерував все ж таки Владислав Троїцький. Він запропонував. А назви альбомів? Ми а теж разом, так. Да. Ми даємо варіанти, але... Ой. Це не я. Ми вирішуємо разом, як назвати альбом, і даємо свої кожен варіанти, і потім якось, ну, голосуванням, не голосуванням, але якось до нього приходимо теж спільно, але нема такого, що хтось сказав, це, поки ми всі разом не згодимось, то нічого не буде. Дослухаємось до кожного. Нас творчий колектив, всі творять разом, і в нас такого дійсно нема, що от я сказав, і все. Ми всі дослуховуємося один до одного. Намагаємось дослуховуватися. Намагаємося. Ви ж стільки разом. От в чому секрет, власне, тільки в дослуховуванні одне до одного, в чому секрет цього міцного колективу? Ну, ми ж хочемо існувати довго, як у всіх, всі групи хочуть, тому... Це тяжка робота, і ми намагаємося, ми працюємо над собою, щоб один одного шанувати. Да? Ну, золоті слова, Ніна. Тому особливо так, так і так. В турі, коли ти один з одним живеш, ти нон-стопом, постійно в одному і тому самому оточенні. Ми і живемо, і ночуємо, і виступаємо, і їмо. Тобто, ну, то ж як друга родина. І ми не можемо, ми намагаємося якомога менше мати якихось конфліктів і ображати, і то все таке. Ну, не заходити на територію іншої людини. Тобто, треба, ну, якось вміти, да. Якось ми... Стараємося. І більш-менш, виходить, в принципі, так. У нас це виходить. Ми собою пишаємося. Оленка собою пишається. А як от, друга сім'я у вас складається, власне, так? А перша? От як не страждають ваші, от, ваше особисте життя якось від турів, гастролі? Як вдається поєднати оце все і зробити? Ну, по-перше, треба було знайти правильного в даному випадку чоловіка. Да, щоб розумів і підтримував, любив те, що мою роботу в першу чергу, розумів те, що вона теж важлива, і в першу чергу для мене важлива. От, звичайно, дуже важко, і дитині важко, коли вона не бачить своїх батьків, вона сумує, і я відповідно сумую. Це важкий період, звичайно, що. Але ми обрали таку професію, чи професія обрала нас, ми не знаємо. І тим більше, що ми думаємо, що це все одно не буде все життя. Ну, все може змінитися, але зараз нам Бог чи вищі сили дають цю можливість гастролювати по всьому світу, знайомити світ з Україною, з українською культурою, з якоюсь частинкою української культури, не з всією, безумовно. Ось, і якась... місія.
Ось, тому думаємо, що поки ця можливість є, треба працювати, і наші дітки, наші родичі нас вибачать, а ми потім відпрацюємо. Так, так і так. О, будь ласка. У вас вже, напевно, питали сотні разів, але ми ще раз запитаємо. Шапки. Ваші так. Здогадалися. Хто? Що? І чому? Навіщо? Хочеш? Та ти дуже гарно знаєш відповідь на це запитання. Давай. Але ж я їх не ношу. Ну, наш візуальний образ. То я так скажу, так як ми не співаємо чисто українських автентичних пісень, ми робимо обробку. Експерименти. Тому і образи наші мали виглядати не такі чисто автентичними, а не традиційними. Тому ми вирішили зробити такі експерименти. Але от саме шапка, костюми в нас є різні, а от шапка в нас незмінна. І шапку придумала чисто випадково актриса театру Тетяна Василенко. Вона так щось, лежали тут якісь речі у нас до хуй. Вона взяла цю шубу і така просто притулила до голови і каже: дівчата, а давайте спробуємо. При тому, що ми дуже були на початку проти. Да, ми були противниками. Ну, це, ну, нам здавалося, що таке щось дивне і таке щось те, але все-таки це спрацювало, це така фішка, наш бренд. Ми нас багато, може, хто не пам'ятає назву Дахабраха, але от по шапкам нас однозначно мають пізнавати. І скільки шапок зараз у кожної з вас в гардеробі? Ні, вона у нас одна єдина, ми дуже її бережемо, плекаємо, доглядаємо. Підшиваємо. Підчесуємо, підшиваємо, так. От, але от останні наші костюми, червоні такі, то зробила український дизайнер Ольга Навроцька. Це наша перша робота з дизайнером якимось, яким-небудь, бо ми до того своїми силами завжди у нас були костюми театральні, те, що ми в виставах використовуємо. А це от дизайнер нам запропонувала дуже такий цікавий, цікаву таку опцію. Вона хотіла взяти малюнки з нашого відео на карпатський реп. Є в нас відео, яке намалював Сашко Даниленко, аніматор. І вона взяла оці малюнки, анімацію, і поклала принт на тканину. І тому всіх вийшли такі, якби, з карпатського репу малюнки. І в кожного вони ніби як всі однакові, але вони всі трішки різні. Кожна своя історія. Але питання про шапку було. Але я вже далі пішла про візуальний ряд наш, вибачте. Ну, шапка та, ну, це, я вже ніби сказала про шапку. То не є таким традиційним, особливо, ну, жодній традиції світу ми не знайшли жіночого такого головного убору. Так, звичайно, є чоловічі шапки, але вони трошки нижчі, а таких от гей. Чи то у вас козацькі шапки, чи там грузинські або козацькі, от всі хочуть порівняти. Карпатські якісь такі. Так, ще карпатські можуть бути. От, всім хочеться, щоб вони були чомусь, до чогось їх притулить, причетні. Традиція, ми кажемо, на жаль, вони причетні просто до театру Дах. А вас без шапок пізнають на вулиці? Ну, так, не так, щоб прям... Марка пізнають без шапки. Тому що він на сцені без шапки. Але я поза сценою завжди в шапці майже. В іншій. Тобто популярність «Зоряна хвороба» вам поки що не, слава Богу, да, не загрожує. Сподіваємось. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, скоро Новий рік, Різдво. Як ви їх будете святкувати? От будуть спільні якісь святкування, родинні, які є традиції? Що ти мені постійно? Звичайно, плануємо святкувати з нашими родинами. Я планую з дитиною і ще з племінником зробити невеличкий такий блок колядочок і перформанс, і піти колядувати по знайомих. Таким чином залучати дитину до цієї традиції. До джерел. Дякую. Так, з цього року ми всі
по своїх родинах будемо, або там своїми компаніями, друзями. А так бували у нас різні варіанти святкування, або тут в даху ми влаштовували якісь дуже гарні святкування, або це був, звичайно, якийсь концерт, що теж непогано, ми любимо на сцені святкувати Новий рік. Це завжди весело, святково, тобі не треба заморочувати, що тобі, такі салати, чи де то торбати, і як це святкувати. Але цього року ні, ми відмовились від всяких концертів, чи не відмовились? Та відмовились. Відмовились, да. І тому ми всі вирішили спокійно вдома, як полагається. З рідними. Ми так само і я буду з рідними. Мені теж пощастило, що дружина моя теж музикант, Наталка із Dach Daughters, вони зараз у Франції, і я з старшою донькою поїду до неї, де вона буде нас чекати з молодшою донькою, і там ми якось спробуємо один одного побачити і відсвяткувати. Творча родина, абсолютно. От у вас закритий колектив такий, ви б прийняли когось з українських музикантів до себе в колектив? Можливо, до співпраці або якогось спільного проєкту, а так, щоб ще одну людину чи музикантів долучити на постійний, то я думаю, що ні. Ну, да, ми відкриті до проєктів, і то зараз останнім часом вже майже не відкриті, а навпаки закриті. І до проєктів, тому що ми хочемо, по-перше, був період у нас просто відпочити від цього всього графіка. І зараз спробуємо щось знову зробити суто наше дахабрахівське. А кожен з вас окремо із кар'єри, от окремо із сольної кар'єри поза колективом не бачить? Хтось? Немає часу. Немає часу. Ну, у мене є. Ну, тебе є час. У мене є ще один проєкт, він називається Oi Sound System. І там ми робимо зовсім іншу музику, електронну і клубну, але це теж, мабуть, не є такою сольним проєктом, але просто це паралельний проєкт. Паралельний ще одна можливість існування в іншому музичному просторі. Ну, у мене теж тоді, якщо це не сольний проєкт, а теж ще один проєкт з Dach Daughters, коли я з Dach Ibrahim не їжджу, то тоді я їжджу з Dach Daughters. І оце в лютому теж будемо мати тур у Франції, так що я буду... Ти будеш там? Я буду з дівчатами. А ти хотів репетирувати? Окей. Ще от, скільки так, скоро свята, скоро Новий рік, щоб ми побажали собі і, мабуть, нашим глядачам, нашим читачам в новому 2018 році. Всім хочеться побажати міцного здоров'я, бути щасливими і миру та злагоди. В будь-якому разі не засмучуватись через якісь погані новини, а їх дуже багато, як десь постійно якісь погані новини. Бачити тільки хороше і в наступний рік взяти тільки все хороше, проаналізувати, що ти зробив, і це нести далі і розвивати себе в наступному році. І так само здоров'я, щастя, кохання, злагоди в хаті, в родині, щоб ніхто не хворів, не хворів. Дуже важливо. Це я приєднуюсь до дівчат. Але ще одне побажання і якби заклик всім нам більше працювати над самовдосконаленням у всіх проявах. Як робити так, щоб ти кожен день зробив свою роботу краще, ніж вчора. І тоді ми всі змінимось на краще, і вся країна зміниться на краще. Цього всім і бажаємо. Дякую. Ми вам також бажаємо того ж і вашим рідним. Дякую. І дякуємо вам за розмову.